У Миколаєві функціонує центр реінтеграції бездомних громадян на Круговій 47. Тут приймають тільки чоловіків. Якщо особа жіночої статі, у нас за нашим положенням закладу немає відділення для жінок. І це проблема не тільки нашого закладу, а це проблема міста Миколаєва. У мікрорайоні Велика Корениха працює благодійна організація «Центр соціальної реабілітації відновлення». Там приймають і чоловіків, і жінок. На зимовий період в центрі передбачено 80 місць. Голова правління благодійної організації Володимир Тимошенко говорить, бездомних жінок завжди менше, ніж чоловіків. Втім, не всі вони погодяться їхати до центру реінтеграції. Вони звикли к такому життю, і їх не затягнеш ні в який притулок. Це дуже проблематично. В основному те, що ми бачимо на вулицях, ті бездомні, які ми так бачимо, да, які заробляють гроші, от біля церкви, да, просять якісь допомогу грошову. В основному це люди не є бездомними, вони живуть поруч, це їх образ життя такий. Голова громадської організації «Чисті серця», що опікується бездомними громадянами, Анастасія Звягінцева говорить, жінкам, які з різних причин залишаються без дому, у Миколаєві піти немає куди. Що ми маємо на сьогоднішній день? Що ми маємо сьогодні? У нас немає жодного пункту обігріву, і це означає, що ці люди для уникнення смерті просто йтимуть на вокзали. Анастасія Звягінцева говорить, протягом року організація шукає приміщення, в якому можна облаштувати центр реінтеграції для жінок та місце, де безхатченки зможуть проходити медичне обстеження. У нас є така можливість. Нам треба приміщення, де люди зможуть проходити тестування. Тому що, навіть маючи в себе на базі медсестру, я не вважаю, що це закону на вулиці брати аналізи у людини. Для створення такого центру підходить будівля колишнього житлово-комунального підприємства «Південь», що на Парковій 9А, говорить Анастасія Звягінцева. Нам потрібно тільки приміщення, тому що... Нам треба тільки приміщення, тому що ми вже протягом півроку ведемо перемовини з різними іноземними донорами, з посольствами різних держав, з різними громадськими організаціями і в Україні, і за кордоном. Найголовніша їхня умова – це щоб у нас було приміщення, яке буде у нас в оренді протягом 5 років. Директор департаменту соціального захисту населення Сергій Василенко говорить, територія будівлі на Парковій 9А межує з 5-м інтернатом, де знаходяться діти. У них спільний забор між інтернатом, де діти, і цим центром. Я не впевнений, що якщо ми дамо дозвіл і будемо пробувати там поселити жінок, що нам не скажуть, а діти чи взагалі через цей забор. Ми створюємо небезпеку для дітей. Начальник управління комунального майна Миколаївської міської ради Микритич Микритичан говорить, зараз розглядають питання передачі будівлі на баланс департаменту соцзахисту або здачі його в оренду громадській організації «Чисті серця». З одного боку є громадська організація, яка сподівається отримати грантові кошти на організацію відповідної діяльності, і є відповідний галузевий підрозділ, це департамент соцзахисту, які готують відповідні бюджетні запити і для розміщення відповідного закладу або в цих приміщеннях, або в інших аналогічних приміщеннях. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Thank you.